Вітаю, шановні телеглядачі, у нашій вже традиційній програмі «Новий погляд». І сьогодні, як завжди, з вами і я, Андрій Росиняк. А також у мене є гості, з якими, яких я хочу вам представити раду у нашій студії. Це Андреа Челіно. Вітаю вас. Керівник Івано-Франківського відділення спеціальної моніторингової місії Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Вітаю, Андреа. А також Людмила Федорчук, це перекладач, який сьогодні в нашому ефірі буде нам допомагати спілкуватися з паном Андреа. Вітаю вас в нашій студії. Пане Андреа, я надзвичайно вдячний, що ви завітали сьогодні до нас у студію, оскільки завжди для наших телеглядачів виникає надзвичайно багато різних запитань з тої чи іншої ситуації в нашій країні. І, зокрема, з того, що у нас працює в Україні в така організація, як ОБСЄ. У мене зразу ж таки до вас є запитання, як давно в Україні працює ОБСЄ і за якими напрямками основними ви працюєте саме тут на Україні? The mission has been deployed in at the end of March 2014, to be precise, the 21st of March of 2014, following a decision of the 57 countries of the OSCE, which, in view of the instability and the security challenges in Ukraine, decided to deploy this mission following the invitation of the Ukrainian government. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ була направлена в Україну в середині березня 2014 року. Зокрема, якщо бути точному, 21 березня 2014 року, за згодою всіх 57 держав-учасниць ОБСЄ, оскільки мир і стабільність України опинилися під загрозою, тому місія була направлена за запрошенням українського уряду. We have been present in 10 different locations since that last year, including Ivano-Frankivsk, where the first monitors arrived immediately after the decision at, in the end of March of 2014. And in other 9 locations in the entire Ukrainian territory. And of course, in particular, we have the largest part of our monitors deployed in the regions of Donetsk and Luhansk. Наші відділення знаходяться по всій Україні. Їх є 10 відділень. Зокрема, найбільші відділення знаходяться, звичайно, в Донецьку і в Луганську, але також ми маємо відділення, як я вже сказав, по всій Україні, в Івано-Франківську. Відділення було відкрите одразу ж після того, як місія була направлена в Україну. А основні завдання, які стоять перед місією, ну, зокрема, в нас тут на Івано-Франківщині в нас спокій, дякувати Богу, тобто в нас немає військових дій, але все-таки місія працює тут в Івано-Франківську. Основне завдання роботи в Івано-Франківську. Well, the mandate of the mission is the same in the entire country. It's just the situation in different parts of the country which is different. So the mandate of the mission is to monitor security, political, human rights developments, and to establish the facts on the ground, to contact all in kind of interlocutors, to have direct information from local leaders, from civil society, from security organization, police, and others. And of course, also to try to establish some form of dialogue facilitation when it's possible within the different actors. So the mandate is the same for us, for our monitors. There's a lot of deal of reporting which is involved. All our monitors are reporting on a daily basis on their findings. What is particular here in Ivano-Frankivsk is that, as you mentioned, the situation is a peaceful situation, relatively peaceful. There are some tensions
but related to the conflict in the East. Mm-hmm. And so what we are doing specifically is to establish what kind of impact this conflict has in this region, in the western part of Ukraine. Пане Андрію, дякую. Я попрошу Людмилу, хай вона перекладе, оскільки нашим телеглядачам буде цікаво все-таки почути зразу ж такий коротенький переклад, щоб було більш зрозуміло наш діалог і нашу розмову. Прошу, пані Людмила. Thank you, Mr. Andrea. I will ask Людмила to translate, because for our viewers it will be more interesting if there will be a short dialogue and short replicas and immediately the translation. Отже, наш мандат є однаковий для всієї країни. Єдине, що ситуація відрізняється в різних частинах країни. Отже, наш мандат є збір інформації та звіт стосовно питань безпеки, політичної ситуації, дотримання прав людини та дотримання інших правил ОБСЄ. Єдине, що, як я вже сказав, і як ви сказали, ситуація відрізняється. Тут ситуація є відносно спокійною, мирною, тому тут специфіка роботи дещо інша. Ми спостерігаємо, зокрема, вплив конфлікту на ситуацію в західній частині України, зокрема тут. Тому ми зустрічаємося з різними співрозмовниками, це представники місцевої влади, це представники, це військові, це представники правоохоронних органів, це представники громадського суспільства для того, щоб отримувати детальну, точну інформацію з усіх питань, які я раніше згадав, і для того, щоб доповідати про цю ситуацію. Ну, до речі, наше перше знайомство, перше знайомство було це, коли місія приїхала до нас на телеканал, і теж було дійсно запитання, тобто, наскільки є вплив влади на телеканал, незалежний, тобто приватний телеканал. І це відрадно, що є така організація, яка дійсно цікавиться не тільки владними структурами, а й тим же ж приватним незалежним бізнесом. Yes, you mentioned one of the aspects that we deal with. I was going to come to this. To give an example of the activities that we do. Not only we follow, for instance, IDPs problems, the problem with mobilization, with remobilization of soldiers and their relocation, but also we deal with problems like freedom of media, freedom of speech, the role of media in reporting about the situation in Ukraine. Отже, ви, власне, згадали один з аспектів, до яких я хотів підійти. Ми працюємо не тільки з такими питаннями, як переселенці, як мобілізація, а також демобілізація мобілізованих військовослужбовців. Ми також працюємо з такими питаннями, як свобода засобів масової інформації, роль медіа і інші питання в цьому напрямку. Пане Андреа, в мене запитання є такого роду. От ви збираєте цю інформацію, і очевидно, що вона потім якимось чином обробляється для того, щоб зрозуміти ситуацію в країні. Які можуть мати, ну, тобто, ваша робота є, зрозуміло, що потрібною для всієї європейської спільноти. Тобто, куди вона трансформується для того, щоб потім були якісь вирішення, чи можливо якісь, так би мовити, не впливи, а допомога нашій країні після роботи місії ОБСЄ? Yes, this is the purpose. Our monitoring and the information that we collect is publicly available. Mm-hmm. So we report, our reports are available to media internationally and here in Ukraine, and they generate discussions. They generate decisions. I think that you can say that the Minsk agreement was a result of the monitoring of this mission, which, you know, produced a political
decision as a consequence of the monitoring, as a result of the monitoring. Так, власне, це причина, чому ми збираємо цю інформацію. Ми не тільки збираємо інформацію, як я вже сказав, ми пишемо звіти, і ці звіти є доступні широкій громадськості на нашому веб-сайті, доступні широкій громадськості як місцевій, так і міжнародній. Тому ці звіти також доступні журналістам. Отже, навіть можна говорити, що Мінські домовленості є певного роду результатом нашої роботи, тому що вони були прийняті внаслідок нашого спостереження, і це було прийняте політичне рішення. На базі інформації тієї, яку ми збираємо, формуються дискусії, формуються рішення, формуються певні погляди. Скажіть, будь ласка, ви в розмові сказали, що ви спілкуєтеся із владою. От як на вашу думку, наскільки влада готова, ну, нинішня влада готова відкрито спілкуватися з організацією ОБСЄ, і чи немає якихось перешкод в спілкуванні, або, можливо, чи достатньо у вас для вас тої інформації, яку влада все-таки дає? Оскільки ми, як, ну, будемо говорити, як громадяни України, ми зацікавлені в тому, щоб вся правда була донесена до спільноти європейської, але чи зацікавлена влада у цій правді, яку то варто було би донести до спільноти? Honestly, I have to say that most of the public interlocutors, the authorities that I've met, and I met them on a daily basis, are very open and positive about the OSCE, about our role, and they are quite open in sharing information. Of course, there are some that are more positive about what the OSCE can achieve here, and some that are have different views. But I would say the majority of your local administrator, at least in this region, in Ternopil and in Transcarpathia, they are very willing to work with us and sharing information. Всі ті представники влади, з якими я зустрічався, а я зустрічаюся з ними досить таки часто, майже щоденно, я можу сказати, що вони є достатньо відкритими, і вони мають позитивну думку на рахунок ОБСЄ, і вони готові, вони відкриті для того, щоб чесно ділитися інформацією. Звичайно, є певні представники влади, які мають більш позитивне ставлення щодо того, і думку щодо того, що ОБСЄ, власне, може досягнути, що може зробити тут. Є такі, які мають іншу свою думку. Але в загальному я можу сказати, що ті представники влади, з якими я зустрічався, відкриті, вони діляться інформацією, вони готові співпрацювати. Окей, дякую. Пане Андре, в мене знову ж таки наступне питання. Які найбільш такі перспективні проекти за сприянням представництва ОБСЄ в Івано-Франківській області сьогодні на території області вже або впроваджені, або десь мають місце для впровадження? As I explained before, we are not implementing specific projects. The mandate of the mission is just to monitor the events. So there is another OSCE office in Kiev which is implementing projects in various areas, but that is a different mission. The special monitoring mission is what it is, a monitoring mission. So our main objective is to collect information. Now, in some cases, we can facilitate dialogue, and that is if the authorities are interested, a service or a support that we can give to your country, if needed, to facilitate dialogue between different parts. This has not been the case in Ivano-Frankivsk, but in other areas of the country, yes, we have done that.
Отже, як я вже сказав, наш мандат полягає в тому, щоб збирати інформацію. Тобто ми не впроваджуємо жодних проєктів. В Києві є інше відділення ОБСЄ, яке займається впровадженням проєктів, але це зовсім інша місія. Наше завдання – збір інформації, моніторинг. Є в певних випадках, якщо влада, представники влади, звичайно, зацікавлені в цьому, ми можемо певним чином сприяти встановленню діалогу між певними сторонами. Якщо звичайно, влада в цьому зацікавлена, і ми можемо певним чином допомогти. Але до цього часу тут, на території цієї області, ми поки що цього не робили. Пане Андрію, якщо відійти від таких офіційних речей, якими займається ОБСЄ, ви людина, яка приїхала до нас на Україну з Італії. Як на вашу думку, яка різниця є між італійським народом і українським? Тобто в чому різниця є? Оскільки ви теж пройшли тоталітарну історію і, по великому рахунку, теж мали в історії такі надзвичайно темні плями, які успішно долаєте. От в чому є різниця між нашими народами? Well, this is a difficult question, but first of all, I have to say that I find the city of Ivano-Frankivsk and the people in Ukraine very welcoming, very friendly. I feel very much at home here. Life is quite pleasant. And there are differences, of course. All people in Europe are different, but I definitely feel that here I'm in Europe. I don't feel in a different continent. The differences between Ukrainians and Italians would be too long to say, but as you rightly indicated, there are similarities in the roads that all countries take to reach a complete democratic level. And as you said, Italy has gone through many difficulties in many years, still has difficulties as all countries. And we had darker periods in our history, and I think for Ukraine it's normal in their road to democracy or to a full democracy to go through a difficult time, and in that I can see some similarities with the rest of Europe. Thank you. Це важке запитання. Перше, що я хочу сказати, що я вважаю, що Івано-Франківськ і люди в Івано-Франківську, і люди в Україні є надзвичайно гостинні, дружні, і життя тут є дійсно досить таки приємним. Говорячи про відмінності і спільні риси між італійцями і українцями, це займе надто багато часу, щоб власне вказати ці відмінності. Але я хочу сказати, що ви правильно зазначили, ми дійсно пройшли тяжкі часи, тяжкі випробування в історії на шляху до досягнення демократії, і ми досі маємо певні моменти, з якими нам треба справлятися. Але я вважаю, що Україна зараз на цьому шляху до досягнення демократії або, скажімо, повної демократії, це природно, що вона проходить певні труднощі, це природно, що вона повинна справлятися з певними важкими моментами. Дякую. Зараз в Івано-Франківській області є дуже багато біженців зі східних теренів України. Чи долучається місія ОБСЄ до, можливо, того, щоб цим людям було легше тут проживати, і, можливо, є якісь такі чи програми, чи, можливо, методи, якими ви допомагаєте цим людям? No, the responsibility of dealing with IDPs is mainly with the Ukrainian authorities and some organizations from the United Nations, for instance, that have a specific mandate to deal with IDPs and refugees.
What we do is that we provide assistance in reporting about the situation of IDPs. We regularly have contacts at the level of local municipalities, local communities, on how they deal with IDPs. And our reporting can help improve the way they integrate or they provide jobs, schooling for the internally displaced people. Власне, відповідальність за допомогу переселенцям фактично повністю лежить на українському уряді, і також ще допомагають певні організації, такі як організації ООН, які, власне, працюють з внутрішніми переселенцями, а також з біженцями. Наша допомога полягає в написанні звітів щодо ситуації і рівня життя переселенців. Тобто ми допомагаємо їм тим, що ми звітуємо, і таким чином ми зустрічаємося з представниками місцевої влади і звітуємо про результати цих зустрічей, таким чином допомагаючи їм в тому плані, що вони можуть в такому випадку краще інтегровуватися в суспільстві в плані нових робочих місць, в плані... В якійсь мірі заставляєте владу трошечки думати про своїх людей, тобто в якійсь мірі так. In this way, you try somehow to make authorities think about their people. Definitely. In some cases, at the beginning, when we started reporting about IDPs in the East, we realized that the authorities became aware of the problem following meetings with us. So in that sense, we helped increase the sensitivity and the attention for this problem. Так, звичайно, ми помітили, наприклад, що коли ми почали звітувати про питання, що стосується переселенців на Сході, ми побачили, що влада стала більш свідомою стосовно цього питання. Вони почали слідкувати за кожним нашим звітом і кожною нашою зустрічю, і таким чином ми привернули більше уваги і більше поставили фокус, власне, на потребах їхніх і на цьому питанні. Ну, тобто своїм авторитетом в якійсь мірі заставили людей більше працювати, тому що все ж таки ця інформація буде донесена до всієї громадськості світової. Це дуже важливо, так? Пане Андре, у мене ще питання такого роду. На Сході зараз у нас війна, по великому рахунку, і подекуди чути із засобів масової інформації і серед людей, що є нарікання на роботу місії ОБСЄ. Мовляв, в тому плані, що ви десь щось зафіксували, але такої миттєвої реакції спільноти, зокрема європейської чи взагалі світової спільноти, немає. Тобто, що з цього приводу можете сказати, як можна, ну, все-таки виправити цю ситуацію, і можливо, ми чогось не всі розуміємо, тобто основної вашої функції як органу ОБСЄ. We try to improve the quality of our work every day. I've seen this mission from the beginning, and I can tell you that the quality of and the competence of our monitor and of our work has always been high, but has increased tremendously. What I can also say is that in every human activities, when it involves reporting about facts, there can be different ways or different views from what we report. What I can assure you is that our reporting is done in the most thorough and objective way, and that I can guarantee that all our monitors have been trained in the same way to report about what they see and the facts on the ground.
Ми з кожним днем стараємося вдосконалити нашу роботу і вдосконалити нашу місію. Я з самого початку фактично в місії, і я можу сказати, що від самого початку компетентність і здібності наших моніторів були надзвичайно високими, але з кожним днем вони стають все вищими. І ми робимо все для того, щоб покращувати нашу роботу. Звичайно, якщо говорити про встановлення фактів, особливо людську діяльність, яка включає встановлення фактів, можуть завжди бути різні погляди, різні думки і різні інтерпретації. Але що я вам можу точно сказати і гарантувати, що наш рівень доповідей є надзвичайно високий, і всі монітори тренуються однаково, ретельній, об'єктивній і ретельному, об'єктивному і чіткому способу доповідей. Тому наші звіти можуть дійсно вважатися надійними, точними, об'єктивними. А хто на них має реагувати? Тобто, яка послідовність ваших звітів? Тобто, хто повинен відреагувати на цю інформацію, яку ви подаєте? We are reporting to the 57 countries of the OSCE. And as this reporting is available to all countries and to all interlocutors, media, everyone will have to take their responsibilities in terms of political decisions, security provisions, and respecting the agreements that they have signed. What I wanted to add also is that sometimes people are frustrated about the information that we provide because it's incomplete. This depends on the fact that we are a civilian mission, unarmed, we don't carry weapons, most of the time in the East in a conflict zone, in the middle of armies, armed people. And so that limits our access, our freedom of movement for security reasons, and that limits also our capacity to collect information in some cases. We're trying to do our best, but of course there are limitations because of the civilian nature of our mission. And so if people expect to have a peacekeeping mission, this is not what the SMMU is. Mm-hmm. We are a monitoring mission. And as you said, somebody else should take the information that we provide and use that information to make whatever decision they are responsible for. Що я можу сказати? Наші звіти є доступні всім 57 державам-учасницям. Вони доступні широкому загалу всіх цих держав. І, відповідно, люди, які читають ці звіти, відповідні люди, повинні брати відповідальність за політичні рішення, відповідальність за підтримання безпеки, відповідальність за повагу і дотримання угод, які були підписані. Дуже часто нас звинувачують в тому, що ми подаємо неповну інформацію. Справа в тому, що ми є цивільною неозброєною місією, ми є моніторингова місія, цивільна і неозброєна, і ми знаходимося в центрі конфлікту. Тому дуже часто просто ми не маємо в зв'язку з заходами безпеки, ми просто не маємо доступу до певних територій. Ми не можемо фізично бути присутніми на певних територіях. Звичайно, якщо ви хочете миротворчу місію, звичайно, для неї було би це доступно. А зараз це працює моніторингова місія, а не миротворча, яка абсолютно відрізняється. Тому та інформація, яку ми збираємо, вона доступна, і люди, які можуть використати цю інформацію, повинні брати цю відповідальність. Дякую. У мене буквально ще два питання є до вас. Не є секретом те, що в ОБСЄ є багато росіян.
представників країни-агресора. Чи не заважають вони в достовірності подання інформації про ситуацію в Україні? Тобто, чи немає якогось перешкоджання от з їхньої сторони, як на вашу думку? No, not at all. The Russian Federation is one of the 57 states of the OSCE. And of course, all OSCE countries are entitled to send monitors to this mission. We have monitors from 40 different countries, 40. Russian Federation is only one. They have 24 monitors out of almost 500. For instance, the United States has the most numerous contingent with 50 monitors. My country has 21 monitors. And all the monitors are representing the OSCE. They don't represent their country. They go under, as I explained before, the same training. They have been selected because they have certain skills, and they have to respect a code of conduct. Everybody signs up for a code of conduct within which includes respecting the mandate of the mission, respecting certain moral conduct, certain criteria of confidentiality. And so I can guarantee that having Russian Federation monitors doesn't hinder the role of the OSCE, doesn't pose an obstacle, as you said, to the work of the mission. Абсолютно ні. Я хочу сказати, що що наявність спостерігачів з Росії зовсім не перешкоджає достовірному і об'єктивному викладенню інформації, оскільки так, Росія є державою-учасницею ОБСЄ, вона є однією з 57 держав-учасниць ОБСЄ, і, звичайно, вона має право делегувати своїх спостерігачів. Зараз в місії є 24 спостерігачі з Російської Федерації з загальної кількості близько 500. Тобто це не є найчисельніше представництво, скажімо, Сполучені Штати Америки мають найчисельніше представництво, це близько 50 моніторів. Моя країна має 21 спостерігач в місії. Так, ці спостерігачі є, але вони, як я вже говорив, вони мають певні здібності, і на початку вони підписують кодекс корпоративної етики, який передбачає дотримання певних моральних принципів, дотримання певного рівня конфіденційності, дотримання тих, перш за все, також повага до мандату організації. Тобто я можу вам гарантувати, що робота російських спостерігачів в місії зовсім не перешкоджає достовірному викладенню інформації і роботі місії. Дякую. Пане Андре, ну і на завершення традиційне запитання, мабуть, як і для всіх наших гостей, тобто які перед вами стоять завдання, ну, як місії ОБСЄ в Івано-Франківській області, ну, на найближчу перспективу саме на сьогоднішній час? Here in Ivano-Frankivsk? Yeah. Тут в Івано-Франківську. Well, we have some challenges ahead because of the situation in the east, that we will continue to monitor the situation with the mobilization. We have a fifth wave of mobilization which your authorities are engaged with. There are economic problems related to the rotation of military, social problems, and so we will monitor how the authorities will manage these challenges. IDPs are still a challenge, although at the moment the number of IDPs is more or less stabilized with about 3,000 in your region.
And of course, we have responsibilities also in neighboring region. For instance, I should mention that in the next few weeks, we will focus our work on the minorities in Transcarpathia. We are completing a report on minorities in Ukraine, all over the territory. And of course, my responsibility will be to collect information about the minorities in Transcarpathia, which is an important issue. Звичайно, що ми маємо з чим працювати. Конфлікт на Сході продовжується, і зараз відбувається п'ята хвиля мобілізації. Тому ми будемо моніторити власне всі питання, що стосуються п'ятої хвилі мобілізації. Також зараз є соціальні проблеми, пов'язані з поверненням військовослужбовців на ротацію. Ми будемо спостерігати за тим, як уряд власне буде старатися справитися з цими труднощами. Також є питання переселенців, але зараз це питання на даний момент в області. Ми знаємо, що є близько 3 тисяч переселенців. Це цифра стабілізувалася трішки. Ну і також я повинен сказати, що ми відповідаємо не тільки за Івано-Франківську область, ми також відповідаємо ще й за Закарпатську область. І якщо так конкретніше, то ми там працюємо з над питанням меншин. І буквально на наступний тиждень ми плануємо робочу поїздку для того, щоб зібрати інформацію стосовно меншин там, оскільки зараз вся місія працює над звітом по питаннях меншин, тому, звичайно, ми хочемо долучитися до цієї роботи і зібрати цю інформацію для цього звіту. Дякую. І наостанок, пане Андре, за інших умов, чи хотілося б вам приїхати до України і поподорожувати, можливо, побачити цей чарівний край в центрі Європи, як на мене? Як на мене чарівний, а як з вашої точки зору, то скажете ви зараз. I certainly agree. You have a beautiful country. And I had the chance to live here and get to know a little bit. I wish I could learn a little bit of the language as well. But definitely I will come back and I will always keep a special memory even when I will leave this place, and hopefully I will leave this place leaving Ukraine in a better situation than when I arrived. Я абсолютно з вами згідна, і це дійсно прекрасний край, прекрасна земля. Я дійсно дуже радий тут побувати, і, звичайно, я б хотів ще вивчити мову, але вона теж така мелодійна і красива, як італійська. The language is also very melodic and beautiful, the same as Italian is. Але я сподіваюся, навіть якщо я поїду звідси, обов'язково повернуся ще, і я сподіваюся, і я заберу з собою ці прекрасні спогади про цю країну. Я сподіваюся, що я буду залишати цю країну в кращому стані, ніж я її застав, коли приїхав. Велике спасибі вам за те, що ви завітали до нашої студії. І хочу нагадати нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нас Андреа Челіно, керівник Івано-Франківського відділення спеціальної моніторингової місії Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Thank you very much. Дякуємо і до нових зустрічей. Дякую. Thank you for having me here. Okay, thanks.